Вітання. Ну і ось декілька секунд і починає. Безумовно, у харків'янина ми бачили така цікава манера і результативна насамперед манера. Ну і Савенко – опитний спортсмен. Так, так. Ну от, перші секунди раунда вже 2-8. Ось ми бачимо 8-2. Ну що ж, таке стрімке у нас, стрімкий розвиток. Якщо так буде продовжуватися, то ми баскетбол скоро догонимо. Ну а чому ні? По счету. Чому ні? 8-2. Не так завмерло поки що бійці, тому що... Савенко потрібно догонять, але держить ли Фалько? Дивимось, тому що зараз Юрій сподівався і, напевно, знав, що буде діяти Роман, але не очікував, що різниця буде така вже у першому раунді. 3-8 наздолужив на один бал Юрій суперника. 3-10. 10-3. У боргу не залишився Роман. Ось цікавий, цікавий двобій, результативний. І ось все-таки впав Роман Фалько. Чотири, десять. Ну, западіння. Один бал нарахували Юрія Савенка. Западіння Романа Фалько. Тисяч чотири, плюс шість, і поки що йде до завершення перший раунд. Да, дуже стрімітельно почався. Ну так, і харків'янин захопив ініціативу, і поки що йому вдається тримати відстань, ну таку солідну відстань по рахунку. Ну, Савенко спортсмен опитний, і тут дуже важливо утримати. Это не тот спортсмен, с которым нужно расслабляться. Само так. Раунд номер два. Можно починати. Поки що так Роман Фалько навіть агресивніше виглядає Юрія Савенка, тому що, хоча і Юрію Савенка потрібно наздоганяти, але Роман Фалько так кидається, наче він відстає в рахунку. В першому раунді за пасивність вже отримав предупреждення. Ну так. Оп. 15-4. І середина другого, ну майже середина, другого раунду, і знову ж таки неприємне влучання. Ще один камджон получать Савенко за удар ніже пояса. Так, ну а Романо так, попри пострибати на п'ятках, ну ми знаємо, коли потрібно чоловікам пострибати на п'ятках, ну що ж поробиш. Буває таке, це спорт. 4-16 рахунок, і Юрій Савенко ну, так втрачає перевагу вже вагома відстань. Так, да, це вже серйозно. І знову ми бачимо, що Роман намагається зараз ще 18 балів. Так, набирати бали і... На контратаки, да, ловити. 18-4. Ну і Юрій Савенко зараз... Виглядати щось йому ну, дуже важко, тому що
І захист працює. Так, на контратакі, да. Не засчитала електроніка. Дуже хорошо контратакував Роман. І все ж таки 18-6 такий рахунок. Ми бачимо, що і другий раунд виграє одностайно одному своєму притаманному собі стилю Роман Фалько. 18-6. Ну що ж. Як то кажуть, не відсіжується в обороні. Роман йде вперед, ну і має. 18-6. Да, посмотрим. Решающий раунд. Главное не расслабиться. Так, так. Савенко сейчас будет пытаться, конечно, реабилитироваться. Але всего 3 хвилини має на це. Дві? На дві. Ми бачимо. Бачимо, зараз ну, не вдається нічого майже Юрію зробити, тому що ну, не дозволяється Роман Фалько. Ну так. Да. Техніка у Романа дуже специфічна, але результативна. Так. Ну, ви самі казали, що байдуже яка техніка, якщо вона приносить результат. Так, так, так. Але це... Ми бачимо 8-18, це, на жаль, за руку поставили Савенко. Так, 29, ми для, задля Юрія Савенка бачимо, вже ніякої надії навіть немає, тому що 22-9, рахунок говорить сам за себе, Роман Фалько. Впевнено себе почуває. Что-то сработало, что-то проблемы с электроникой на шлеме. Ну, зараз бачимо неприємні влучання, ну, буває таке, це спорт. 22-9. Ну, попередження отримує Савенко. Ну, Роман майже декілька секунд і буде приймати поздоровлення з перемогою, тому що, ну, вже ми бачимо, навряд Юрій щось вигадає. Ось ми бачимо 23-9 і черговий харків'янин отримає перемогу на рідному Даянгу. Бачимо повтори цікавих моментів. Ну що ж, поки що все гарно.